Їх зброя – слово. Вони завжди у центрі подій. Збирають, створюють, редагують, займаються підготовкою та оформленням інформації. Журналісти відзначають своє професійне свято. Команда «Херсон Плюс» поцікавилася у херсонців, аби вони одним або двома словами описали образ журналіста. Журналіст – це перше дзеркало нашої совісті. Як є погано, але повинен правду казати, а не заказушки. Оце журналіст, істинний. Це, перш за все, думка народу. Чоловік, який має багато інформації. Чоловік, який має знати все. Це дуже складна робота. Правда. Це людина, яка багато знає про насущні діла. Тому розказує людям, сама ділиться своїми думками. Надоєдливі люди. Відповідальна робота. Чоловік, який не привзят, тобто об'єктивно відноситься, несмотря на свої там якісь особисті взгляди і убеждення, к інформації і подає її чесно, справедливо, об'єктивно. Інформатор. Журналіст – це чесна людина, порядна, активна, має громадську позицію, своє бачення і культурна. Освітлювач новин, які діються в даний момент. Журналіст – це слідувач по особо важливим справам. Це як наша картинка, наше суспільство. Самі такі правильні люди в нашій чесні, виконуючи свою роботу. Хто достойно, хто недостойно, як і всі. Ну, це навігатор, це двигатель прогресу, там, ну, це збиратель всіх новостей. Це якась така, ну, як п'ята колона в нас. Журналіст, мабуть, все-таки надіжда. Надіжда на справедливість, надіжда на правду. Громадський, ну, як він, діяч. Дуже цікава професія, на мій погляд. Редактор, оператор, відеоінженер, звукорежисер. Це далеко не весь перелік працівників інформаційного світу. Кожен має свою чітку роль у створенні сюжету чи програми. Стійке налаштування, залізні нерви та багатозадачність. Чого ж з точки зору пересічних громадян сьогодні не вистачає сучасним журналістам? Сложно журналістам, тому що на них, якщо вони кажуть правду, на них часто давлять. Наверное, із-за цього не вистачає їм смілості, але теж на рожон лезть їм не треба. Чесність. Хотілося б. Наверное, більше свободи журналістам давати. Не знаю, я не часто смотрю новості. Совісті. Не вистачає непредвзятого відношення. Тобто всі заполітизовані, і кожен как бы, вот, пытается відстоювати якусь свою лично його точку зрения, а не так, щоб він був без політики. Чесності. Я думаю, що їм треба бути незалежними від заможних людей. І це, мабуть, не всім вдається, тому що люди зараз більше виживають, ніж живуть. А перша за совість повинна бути. Щоб їх не, за цю правду не щемили. І оплата повинна бути, я думаю, отак. У кожної людини, у журналіста є сім'я, є все. Смілості і об'єктивності. Ну, мабуть, із-за політичної ситуації в країні. Іноді правди. Не вистачає, ну, більше бути такі наполегливими журналістам. І не бояться нікого. До нинішнього часу цензура. Вона хоч скрита, але є. Для того, щоб сказати правду журналісту, це потрібно мати смілість, це потрібно дерзати. Це потрібно йти на пролом. Досвіду, можливо, професіоналізму. Зараз дуже багато випускається журналістів, але без професіональної практики. Хотілося б, щоб вони почаще не по заказу писали свої статті, а дійсно правду. Журналісти повинні займатися більш актуальними новинами. Відвертості і бути поближче до людей. Достатку вам побільше, розуміння вашої професії оточуючими побільше, здоров'я вам, тому що ваша професія заставляє багато пересуватися, так. Погоди гарної завжди, щоб ви там не мокли під дощем або на морозі, і щастя вам побільше.